Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі черговий огляд новин щодо роботи «Укрзалізниці». В цьому огляді розповім про призначення нових поїздів, про скарги пасажирів на брудну білизну і також буде інформація щодо оновлення мобільного додатку «Укрзалізниці». Отже, почну випуск із подій, що сталися минулого тижня, оскільки вони мають важливе значення для розвитку залізничного сполучення. Перша новина – це відкриття руху швидкісних поїздів за маршрутом Київ-Черкаси. Вже минає шостий день, як на цьому маршруті працює сучасний електропоїзд. Ну і відповідно пасажири отримали можливість подорожувати між столицею та Черкасами у більш комфортних умовах. 20 січня у перший рейс вирушив поїзд Інтерсіті Плюс Київ-Черкаси. На сторінці «Укрзалізниці» у Фейсбуці було розміщено пост і відеоролик про старт швидкісного поїзда. Отже, минає шостий день, як поїзд Інтерсіті Плюс курсує між столицею та Черкасами. За даними онлайн-ресурсів «Укрзалізниці», з продажу квитків можна зробити висновки, що середній показник заповнюваності поїзда становить 200 осіб. Нагадаю, що вартість проїзду у вагоні другого класу становить 148 гривень, що значно дешевше, ніж їхати автобусом. Тариф залежить від дня тижня, коли здійснюється поїздка. Час у дорозі на Київ займає 3 години 6 хвилин, зі столиці на Черкаси – 3 години 17 хвилин. Також варто звернути увагу, що на маршруті з'явилася зупинка на платформі «Центральна», що знаходиться у центрі Сміли. Загалом поїзд робить зупинки по таких станціях, як Корсунь, Городище імені Шевченка. У коментарях до публікації «Укрзалізниці» дописувачі просять додати зупинку по станції Миронівка. Тим часом Житомир, Червоноград, Володимир, Сарни матимуть щоденне сполучення з Києвом та Львовом. Так, з 1 лютого «Укрзалізниця» призначила поїзд номер 113-114 Львів-Харків по непарних і парних датах. Маршрут поїзда на ділянці Київ-Львів прокладено через станції Фастів, Житомир, Коростень, Сарни, Коваль, Червоноград. Наразі цим же маршрутом ходить поїзд номер 132 Львів-Дніпро по парних і непарних датах. Таким чином, з 1 лютого регіони Полісся будуть забезпечені щоденним залізничним сполученням зі столицею та іншими містами. Також поява поїзда номер 113-114 забезпечить щоденне сполучення за напрямком Житомир-Київ. І друга новина – це відкриття сполучення між Раховом та румунською станцією Валя-Вішоулуй. Нагадаю, що поїзд курсує двічі на добу, і пасажири тепер мають можливість дістатися з прикордонного Рахова до румунської території і там далі вже пересісти на інші поїзди для того, щоб продовжити поїздку вглиб Румунії. Проте варто зазначити, що поки поїзд не користується великим попитом серед пасажирів, можливо, на це впливає наявність власного транспорту місцевих жителів, які можуть ним їздити за межі України, але є сподівання, що після продовження маршруту цього поїзда до станції Сегет і далі знову до української території через Тересву поїзд матиме більш підвищений попит. І тепер поговоримо про сервіс в поїздах «Укрзалізниці». Спочатку про те, які зміни відбулися у мобільному додатку з продажу квитків. І далі поговоримо про погану якість білизни у поїздах. Застосунок регулярно поповнюється додатковими функціями, аби пасажири могли зручно купувати квитки. Тривалий час всі були в очікуванні появи опції з продажу квитків на багаж і тварин. І от тепер згадані функції доступні для користування. Раніше у додатку з'явилася можливість купувати пільгові квитки для студентів. Таким чином, застосунок «Укрзалізниці» забезпечує базові та додаткові операції з придбання проїзних документів на поїзд. Тим часом у поїздах залізниці залишається проблема щодо якості постільної білизни. З власного досвіду можу сказати, що брудна постіль трапляється не у кожному поїзді. В деяких випадках на речах можуть бути ледве помітні плями, але часом у постільному комплекті дійсно можна знайти простирадла із чорними слідами. Найгірша ситуація із наволочками, які мають сірий колір. Такі засмальцьовані постільні атрибути трапляються все частіше.
Зокрема, на стрінці Наталі Поліщук у Фейсбуці є допис про постіль із плямами у поїзді номер 54 Одеса-Дніпро. Так само згадується і про сірий колір наволочки. При цьому дописувачка додала, що в сусідньому купе їхали іноземці, які, вірогідно, також змогли оцінити якість постільної білизни. У коментарях до посту є відгук від «Укрзалізниці», де пообіцяли розібратися із цим випадком. І далі про приміське сполучення. Нещодавно було призначено поїзд за маршрутом Гребінка-Золотоноша. Пасажири тривалий час зверталися до залізниці про те, щоб відновити курсування поїздів хоча б за цим маршрутом, оскільки раніше сполучення було перервано через припинення руху поїздів на ділянці Черкаси-Золотоноша-Гребінка, де було пошкоджено залізничний міст. І от наразі є вже курсування приміського поїзда Золотоноша-Гребінка. Ну і чекаємо новин про те, коли все-таки відновиться сполучення на ділянці Золотоноша-Черкаси. У червні 2022 року внаслідок ракетного обстрілу мосту на Черкаській дамбі було припинено рух поїздів на ділянці Черкаси-Гребінка. В той же час жителі регіону просили «Укрзалізницю» відновити рух приміських поїздів хоча б між станціями Золотоноша-Гребінка. Із 17 січня такий поїзд було призначено. За маршрутом ходять дві пари поїздів. Тепер жителі лівого берега Дніпра поблизу Черкас просять відновити рух приміського поїзда через обласний центр. Можливо, найближчим часом колишній маршрут приміського поїзда відновлять. Але для проїзду до станції імені Тараса Шевченка необхідно буде робити пересадку на електричку по станції Черкаси. І тим часом продовжимо стежити за створенням музейної експозиції у Гайвороні. Нагадаю, що на базі депо місцевої вузькоколійки планується відкрити експозицію залізничної техніки, що використовується для роботи на залізниці стандарту 750 мм. Наразі триває пошук та залучення рухомого складу, визначення обсягу ремонтних робіт. Цими днями на станції Гайворон з'явилися цистерни та криті вагони, що можуть бути використані як для музейної експозиції, так і під час ретро-турів, що регулярно організовуються на вузькоколійці. Якщо у вас є бажання відвідати цю унікальну залізницю, підпишіться на сторінку вузькоколійки у Фейсбуці та слідкуйте за анонсами майбутніх заходів. Дуже дякую всім глядачам, які надсилають інформацію та візуальні матеріали щодо транспортних подій. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини про роботу залізниці, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Ну і тим часом хочу звернутися до всіх, хто дивиться канал «Залізні магістралі», про те, що цей ресурс потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, і підписка на канал. І також нагадую про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!